Волинські прикордонники виявили у громадянина Польщі наркотики, сховані в кросівку. Про це повідомляє прес-служба Волинського прикордонного загону. Зазначається, що чоловік в'їжджав в Україну через пункт пропуску Устилуг вранці 3 липня. Під час огляду його автомобіля спрацював службовий собака, натренований на пошук наркотичних речовин. У ході ретельної перевірки прикордонники знайшли у взутті поляка 3 згортки з речовиною рослинного походження. Зі слів подорожнього, у пакетах була марихуана. Про знахідку охоронці кордону поінформували співробітників поліції. Щодо цього правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею про незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.